Володимир – водій з багаторічним досвідом. Каже, ніколи не розмовляє по телефону за кермом, бо переконаний. Це відволікає увагу шофера і створює небезпечні ситуації на дорогах. Якщо дзвінок справді важливий, зупиняє авто і лише тоді бере слухавку. З врахуванням того, що багато транспорту на дорогах появилося, молоді люди, які, скажімо так, з невеликим досвідом їзди, значить, це створює аварійні ситуації. Людина зайнята, людина розмовляє, концентрує свою увагу на розмові, значить, відволікається увага від дороги. Тернополянин Андрій стверджує, часто бачив, як водії порушують правила дорожнього руху, розмовляючи по телефону за кермом. Сам чоловік визнає, якщо потрібно взяти слухавку, робить це навіть під час руху. Звісно, якщо ситуація на дорозі дозволяє. Це вже залежно від ситуації, як по дорозі дивитися. Наприклад, якщо можна вночі, можна взяти трубку. Якщо немає пішоходів, немає світлофорів, немає машин, можна поговорити. Ну а в день, наприклад, якщо насичений такий трафік, от в центрі їхати і говорити. Я навіть бачив, що поліція їхала, я от виїжджав звідси, їхала поліція, і от він от буквально так от їхав і от говорив по телефоні. Штраф за розмову по телефону за кермом наразі становить від 425 гривень до 510. Якщо таке порушення спровокувало аварійну ситуацію, тоді водія можуть оштрафувати на суму від 680 до 850 гривень. Від початку року патрульні поліцейські зафіксували 220 правопорушень водіями, які розмовляли за кермом по телефону. Нагадаємо, таке правопорушення карається штрафом у розмірі 425 гривень. Хочемо зазначити, що водії, які розмовляють по телефону, вони втрачають пильність, увагу, і дуже часто таке правопорушення може призвести до дорожньо-транспортної пригоди. Дуже часто розмовляють по телефону водії громадського транспорту, що є особливо небезпечно, оскільки вони відповідають не лише за своє життя, а й за життя кількох десятків пасажирів. У Міністерстві внутрішніх справ України вважають, відповідальність за таке порушення потрібно посилити. Зокрема, радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк зауважив, що покарання за телефонні розмови за кермом має становити щонайменше від 2 до 3 тисяч гривень. Соломія Струс, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.